Інформаційний випуск новин «Заман» в ефірі телеканалу АТР 16 лютого, 1450-й день анексії Криму. Я Єлизавета Цареградська. Вітаю. За зізнання пробачили півроку. У Криму окупаційний суд виніс вирок так званому українському диверсанту Андрію Захтєю. Окупаційний прокурор просив для нього 7 років колонії суворого режиму, та суд присудив 6,5 та 220 тисяч рублів штрафу. Журналіст Антон Наумлюк, який був присутній на оголошенні вироку, повідомив АТР, що Захтєй і його адвокат уже готуються подавати апеляцію на це рішення. Захтєя затримали у серпні 2016-го та звинуватили у підготовці диверсій та незаконному обороті зброї або боєприпасів. Під час слідства він неодноразово скаржився на тортури з боку співробітників ФСБ. Мовляв, йому стягували наручниками зап'ястя, шрами від яких навіть зафіксували лікарі СІЗО, та били струмом. Усе заради свідчень. Зрештою, необхідні зізнання Андрій Захтєй підписав. Фигурант дела крымских диверсантов Андрей Захтей заключил досудебную сделку со следствием, и, очевидно, срок, который обговаривался в условиях этой сделки, был меньше, чем тот, который оказался в итоге в приговоре Верховного суда Крыма. Захтей уже заявил через адвоката, что будет подавать апелляцию. Это значит, что условия сделки со стороны, во всяком случае, российских силовиков соблюдены не были. У Мюнхені розпочинається 54-та щорічна Мюнхенська безпекова конференція і триватиме до неділі. Однією з провідних тем обговорення будуть стосунки між Заходом та Росією. І вже зараз експерти зазначають, суттєвих змін у відносинах Росії та світу не буде. Сьогодні очікують виступ на полях конференції президента України Петра Порошенко. Також під час конференції озвучать доповідь про розміщення 20-тисячної миротворчої місії ООН на Донбасі. А чи відбудеться в рамках Мюнхенської конференції зустріч глав МЗС Нормандської четвірки, поки що невідомо. Своє рішення ще не підтвердив Кремль. Українська сторона планує обговорити звільнення заручників і політв'язнів Кремля. Про це напередодні заявила Ірина Геращенко, віце-спікер парламенту. Для успішного вирішення цього питання передусім важливо не припиняти тиск на Росію, оскільки ключі від усіх в'язниць, як в Росії чи окупованих Донбасі і Криму, лише в руках Путіна, заявила Геращенко. Завданням 2018 року є не тільки звільнення всіх заручників з окупованих територій, а там залишаються десятки людей, але і розблокування процесу звільнення політв'язнів Кремля. І це не тільки Олег Сенцов, це десятки прізвищ і українців, і кримських татар, яких утримують в тюрмах Російської Федерації і в Криму. Росія порушила морське право у Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці. І тепер відповідатиме за це у міжнародному суді. Це публічно пообіцяв міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, офіційний Київ вже підготував відповідний меморандум і в понеділок, 19 лютого, подасть його в рамках свого позову до Міжнародного трибуналу ООН з морського права у Гамбурзі. Перший меморандум пішов, точніше піде у понеділок. Тримаю в руках наш меморандум у рамках Конвенції з морського права щодо порушення Росією наших прав у Чорному та Азовському морях і у Керченській протоці. Дякую всій нашій команді. Класна робота. Росія припиняє видобуток українського газу у Чорному морі і до липня планує законсервувати свердловини на Одеському шельфі. Причина такого несподіваного рішення окупантів криється зовсім не у докрах совісті, а у грошах. Через суперечку з Україною у міжнародному арбітражі Кремль ризикує зазнати фінансових втрат. За період анексії Криму росіяни незаконно видобули з родовищ на шельфі Чорного та Азовського морів понад 7 мільярдів кубів блакитного палива. Україна звернулася із судовим позовом до міжнародного арбітражу і має всі шанси його виграти. А тому Росії рано чи пізно доведеться заплатити за вкрадене. Щоправда, у Кремлі свій страх перед поразкою не показують. Увесь видобутий газ на Одеському шельфі йшов на потреби окупованого Криму. Нині росіяни заявляють, на півострові теплі зими, тому, мовляв, багато газу не потрібно.
Сполучені Штати Америки та Австралія приєдналися до Великої Британії, звинувативши Росію в організації кібератаки проти України. Йдеться про вірус NotPetya, який у червні минулого року заразив урядові і приватні комп'ютери в Україні, а потім поширився по всьому світу. Білий дім та уряд Австралії, як і британське МЗС, засудили поведінку Кремля, що створила серйозні ризики для світової економіки. Через вірус NotPetya Європа, Азія та Америка зазнали багатомільярдних збитків. Це була безрозсудна і невибіркова кібератака, яка насправді була частиною постійних зусиль Кремля з дестабілізації України. І вона ще більш чітко продемонструвала участь Росії у конфлікті, що триває на сході України. Зняти Путіна з виборів через суд вимагає Ксенія Собчак, кандидат на посаду президента Російської Федерації. Відповідний позов вона вже подала до Верховного суду і вимагає скасувати реєстрацію конкурента. У своїй заяві Собчак наголошує, Путін не має права висуватися і бути зареєстрованим як кандидат в президенти Російської Федерації, оскільки вже тричі займав цю посаду. Російські політологи та юристи вже почали активно коментувати цей позов. Щоправда, в його задоволення не вірить навіть сама позивачка. Кандидат, я сегодня имею на это право. Я один из 7 людей, который вообще сейчас в стране по закону имеет на это право. У нас есть определение Конституционного суда 1998 года. У нас есть постановление Верховного суда 2001 года. И оба суда четко и ясно сказали, что, в общем-то, слово «подряд» здесь ни при чем. Что 2 срока, и введен даже новый термин «конституционный предел». Вот этот конституционный предел, 2 срока, он гарантия политического развития России. Сколько можно делать вид, что мы обмануты и удовлетворены этим обманом? Суд, конечно, Ксения проиграет, но главное, что хоть кто-то обратил на это внимание. Я, как бывший депутат комитета по конституционному законодательству, я очень рад, что на это внимание обратили, что мы это обсуждаем, потому что действительно власть должна ограничиваться, президентская, 2 сроками по 4 года, а вообще лучше идти в сторону парламентской республики. Україна жодним чином не повинна впливати на організацію виборів президента Росії в їхніх дипломатичних установах. А звернення Російської Федерації до МЗС України щодо відкриття своїх дільниць – це спроба змусити нас визнати ці вибори, заявили дипломати. Днями Росія звернулася до Міністерства закордонних справ України посприяти у відкритті 4 виборчих дільниць у їхніх посольствах та консульствах на території України у Києві, Харкові, Одесі та Львові. Як на це має відреагувати Україна? І що за цим стоїть, розбиралася Олена Стецюк. Поки МЗС розглядає запит Росії, дипломати пояснюють, таке звернення не є звичною практикою. Традиційно держава лише інформує іншу про проведення виборів та звертається до правоохоронних органів убезпечити сам процес. Сергій Борщевський підозрює, Україну втягують у діалог для легітимізації цих виборів. Я би не давав відповіді на цю ноту. Не відповідь теж є відповіддю. І це оптимальний варіант. І додає, у списку міст дипустанов навіть немає Сімферополя, бо консульство Росія перетворила у представництво свого МЗС. Згідно з міжнародною конвенцією, Україна жодним чином не може впливати на проведення виборів в дипломатичних установах Росії. Питання визнання чи невизнання виборів президента Російської Федерації, яка відбудеться цього місяця, якщо ці вибори відбуватимуться в Криму. Якщо ми визнаємо ці вибори, значить ми визнаємо анексію. А також пояснює, Росія не зверталася про відкриття інших дільниць. Та деякі депутати волали б не мати і цих. Росія обійдеться без дільниць тут. І після того, що вони влаштовують вибори в анексованому в нас Криму, то взагалі цим самим вони перетворюють всі ці вибори на фарс. Є відповідний порядок по цьому питанню, коли дільниці, якщо є громадяни іншої держави, вони повинні мати можливість проявити волевиявлення. І тому це повинно бути діяти в рамках закону, який сьогодні діє. Росія порушує міжнародне право, бо збирається проводити вибори президента на території України, тобто в анексованому Криму. Це вже основання для того, щоб Україна не признавала президентські вибори. Це є основанням для міжнародного сообщества теж.
что такие выборы не могут быть признаны. И тем более абсурдно будет, если Украина будет создавать у себя какие-то выборчие дільниці на своей территории. З правової точки зору дільниці мають відкритися. Та російська делегація зламала правові засади, анексувавши Крим, пояснює член делегації Пар'є. Тому механізм, аби цього не було, розробляється. На сьогодні у нас має бути сформована окрема позиція з цього приводу на рівні не лише парламенту і заяв політичних сил, а й на рівні Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ. І ця позиція має бути чітка, аргументована, і я переконаний, що найближчим часом ми її побачимо. Українська сторона єдина в наступному. Результат виборів очільника Кремля буде незаконним. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Ув'язненого в Росії українського режисера Олега Сенцова згадали на святі кіно у Німеччині. Напередодні, під час урочистої церемонії відкриття кінофестивалю «Берлінале», його директор Дітер Кослік закликав Кремль негайно звільнити незаконно загратованого кримчанина. І висловив сподівання, що незабаром український режисер таки повернеться до світової кінородини. Олега Сенцова російські спецслужби схопили в Криму у перший рік анексії півострова за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Суд у Ростові-на-Дону відправив українця на 20 років до колонії суворого режиму. Нині Олега Сенцова утримують в одній з найсуворіших російських в'язниць за полярним колом. Ракетами по Україні. В окупованому Криму військова авіація відпрацювала запуск крилатих ракет у бік материкової України. Про це повідомили в українських повітряних силах. Ракетний удар у бік нашої держави здійснили стратегічні бомбардувальники Ту-95 у супроводі винищувачів Су-30. Пуски, щоправда, були умовними. Вильоти бомбардувальників та винищувачів українські військові зафіксували з аеродромів Курська, Мілерово, Гвардійського та САК. Окупанти в Криму, споруджуючи трасу Таврида, нищать десятки доріг півострова. Навантажені самоскиди не просто псують асфальт, а грязнуть у ньому, утворюючи гігантські вирви. Кримчани проти траси Таврида вже протестують, тим паче окупанти будують її для перегону військової техніки. Нормально. Нечего наши дороги ломать, псы. Нокаутував цеглиною. У Китаї грабіжник каменюкою, якою хотів вибити скло у вітрині магазину, ледь не вбив свого напарника. Інцидент стався у Шанхаї. Щоб обікрасти крамницю, двоє чоловіків вночі вирішили розбити вітрину. Втім, момент для кидка один з крадіїв обрав невдалий. Замість вітрини поцілив цеглою в голову своєму спільникові. Той одразу знепритомнів, пограбування зірвалося. З місця злочину нокаутованого грабіжника спільникові довелося виносити на руках. Побачимося у цій студії менш ніж за годину. Дочекайтеся новин російською мовою. Залишайтеся з ДР.